Вітаю, любі глядачі! У всьому світі 19 лютого прийнято вважати днем народження синоптичної карти. Раніше її складали за даними, які надсилали в Париж телеграфом з інших європейських міст. До речі, саме цей процес дав початок Всесвітній службі погоди. Сьогодні ж, завдяки сучасним технологіям, все відбувається швидше та й синоптичні дані значно точніші. Тож у таке свято, як ніколи, залюбки розповім, що готує природа на вівторок, 19 лютого. В студії для вас працює Антон Поцелуєв. Почнемо. Отже, наступні 24 години хвиля потепління не полишатиме Україну. Сонце тішитиме своєю появою майже всі регіони, та й парасольки не знадобляться, адже вівторок мине без опадів. Далі про погодні умови у кожному з регіонів. У центральній Україні добіві температурні показники складатимуть від мінус 4 до плюс 2 градусів. Вночі небо над цим регіоном вкриватимуть хмари, але вже у півдні, у Полтаві, Черкасах та Кропивницькому виднітиметься сонце. Опадів не передбачається. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 2 градусів морозу до 4 тепла. У Херсоні та Одесі прогнозується мінлива хмарність, на відміну від Сімферополя, де цілий день протримається ясна погода. Опади синоптики не прогнозують. 141 рік тому, 19 лютого, американський винахідник Томас Едісон запатентував прилад для механічного запису і відтворення звуку, який назвав фонографом. Ця подія стала початком ери аудіозапису. Коштував такий пристрій $18. Тільки уявіть, перші записи представляли собою поглиблення на поверхні фольги, які були зроблені голкою, що рухається. І на цій музичній ноті ми повертаємося до прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься від 1 до 11 градусів вище нуля. Вівторок у цьому регіоні мине без опадів, і вже по обіді у Львові, Івано-Франківську та Рівному можна буде побачити чаруючу блакить небосхилу. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря становитиме 10 градусів морозу, а максимальна денна сягне 5 вже із позначкою плюс. У Чернігові та Житомирі протягом дня на зміну хмарам приходитиме сонце, а ось у Сумах жовті промінчики можна буде спостерігати цілий день. Опадів чекати не слід. На сході вночі можливий туман. Протягом дня на небі виднітиметься сонечко. Вівторок мине без опадів. Місцеві термометри впродовж доби показуватимуть від мінус 5 до 1 градусу вище нуля. Вже 29 років ми маємо змогу користуватися всесвітньо відомим та популярним графічним редактором для фотографій. 19 лютого, свій день народження, святкує Photoshop. У сучасному світі це чудова можливість зробити свою світлину ідеальною та особливою. Як кажуть, Photoshop робить дива. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити 5 градусів із позначкою мінус, а в день прогнозується 2-4, також нижче нуля. У Сєвєродонецьку, Луганську та Алчевську на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Сонечко над цими містами виднітиметься аж до самого вечора. Опадів тут не передбачається. У Донецькій області нічні температурні показники коливатимуться від мінус 3 до мінус 4 градусів, а у півдні вони складатимуть приблизно 0 та 1 градус тепла. У Слов'янську сонце виглядатиме споза хмар лише о півдні, на відміну від Донецька та Маріуполя, де цілий день місцевих жителів тішитиме ясна погода. У всьому районі опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині опівночі очікується 3 градуси морозу, а в день температура повітря становитиме 0 та плюс 1 градус. Небо над Дніпром, Кривим Рогом та Павлоградом зранку та опівдні буде ясним, але вже ближче до вечора хмари все ж окутують небосхил. Опадів чекати не слід. І про прогнози для столиці України. У Києві добові температурні показники коливатимуться від мінус 4 до плюс 4 градусів. У вівторок небо над столицею зранку полонять хмари, але вже о півдні споза них виглядатиме сонце. У киян день мине також без опадів. Це була вся інформація про погоду на вівторок, 19 лютого. Тож, ще раз дякуємо синоптичній карті за можливість отримувати правильні та вчасні прогнози. А вам бажаю натхнення та гарного настрою, щоб їх вистачило на весь наступний робочий тиждень.